Це проєкт «Підтримка молодих ветеранів та внутрішньо переміщених осіб в Україні». Вітання усім нашим слухачам! І з нами сьогодні наш гість, кандидат економічних наук, доцент кафедри публічного управління та адміністрування Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу Богдан Гречаник. Вітаємо вас у студії. Вітаю, товариство. Власне, ми стараємось допомогти нашим молодим ветеранам та внутрішньо переміщеним особам із будь-якого ракурсу, із психологічного, із бізнесового, із максимально так, як зараз заслуговують наші захисники і безпосередньо хто постраждав, на жаль, від війни. Сьогодні ми з вами трішки поспілкуємося про економічну складову, тому що, можливо, хтось взагалі з цим не знайомий, можливо, хтось не дотягує цих форматів, а хотілося почути думку справжнього професіонала. Мабуть, і перше запитання, яке би хотів підвести, таке загальне, як війна вплинула на українську економіку загалом і як це впливає на можливості працевлаштування для внутрішньо переміщених або для ветеранів, зрештою, які вже повернулися з війни в цивільне життя. Дякую. Звичайно, що війна надзвичайно сильно вплинула на економіку. Це очевидні речі. І, знаєте, це, так би мовити, питання апріорі, яке має відповідь. Те, що справді змінилося. Давайте, я би хотів так розмежувати в таких двох напрямах. Власне, оце ваше питання, як змінилася економіка. Так. Насамперед, як не дивно, є позитив в тому плані, що сьогодні інноваційність є затребуваною. Тобто, якщо ми говорили, що 30 років Україна розвивалася і не було попиту на інновації, як це можливо не парадоксально чути, то сьогодні справді є попит на інновації саме в напрямі виробництва зброї, мається на увазі дрони насамперед, тому що вони не потребують такої якоїсь надзвичайно високої технології виробництва і не потрібно, будемо говорити, великих масштабних підприємств. Тобто можна виробляти їх досить в обмеженому просторі і справді ми бачимо, що сьогодні Україна справді за рік, за півтора, має кілька десятків видів дронів. Значить, це, в принципі, говорить про те, що інноваційність справді зрушилася з місця. І дуже сподіваємося, що це, до певної міри змінить навіть, скажімо, менталітет і суспільства, і виробників після війни. Ми всі очікуємо це. Це такий перший напрям. Другий напрям, в контексті першого напряму. Хочу привести приклад, коли, напевно, всі ми пригадуємо, коли почалася війна, то буквально там третій, четвертий місяць почалися проблеми з пальним. Так. В Україні тоді утворилося, зареєструвалося за буквально кілька тижнів близько 70 тисяч підприємців, які почали займатися перевезенням пального з Європи за кордон. Так. Тобто тоді навіть говорили так, що всі, як кажуть, старі цистерни, бензовози з Європи вивезли для того, щоб можна було забезпечити Україну пальним. І я собі так тоді думав, а що було би, якщо б у нас на той час рівень підприємництва був не настільки розвинутий? Держава би не справилася з цим. Тобто це, розумієте, це такі моменти, такі, я би сказав, ключові моменти і для розвитку суспільства, і для економіки, які насправді ми всі сподіваємося, що вони змінять і менталітет, і структуру економіки, і дадуть такий, як кажуть, поштовх для подальшого розвитку. Це те, що стосується і підприємництва, і інновацій. Що стосується уже, скажімо, бізнесу, і бізнесу саме молодих ветеранів і тимчасово переміщених осіб, напевно, знаєте, тут також треба розмежувати, тому що те, що стосується бізнесу тимчасово переміщених осіб, ми бачимо також багато позитивних прикладів, якщо так можна сказати, в цій ситуації. І справді багато, я сужу навіть по нашому місту, багато відкрилося такого бізнесу, нового бізнесу, який, власне, започаткували тимчасово переміщені особи. І більше того, сьогодні органи місцевого самоврядування, вони мають можливість, вони мають додатковий ресурс, тому що з одного боку у нас є збільшилась, я розумію, частина наших, скажімо, мешканців нашого регіону виїхали, але їх місце зайняли. Замінно. Так, із тих районів, де тривають бої,
або тимчасово окупованих. І таким чином ми, як кажуть, десь поповнюємо трудовий ресурс. Так, враховувати ще формат, щойно, знаєте, дійшло до думки, що є ті, хто релокація бізнесу уже готового, а є, які просто відкривають уже новий. Тобто вони по таких форматах можна поділити. Абсолютно вірно. Ви десь навіть ви передали моє питання, мою дальшу наступну тезу про те, що, я кажу, органи місцевого самоврядування з одного боку мають додатковий ресурс трудовий, кваліфікований, бо це, як правило, люди, знову ж таки, ми не будемо зараз говорити структуру тимчасово переміщених осіб за їхнім професійним спрямуванням, за їхньою спеціалізацією, але серед них є дуже багато таких активних людей, які готові працювати, які готові відкривати свій бізнес, готові адаптуватися, готові вчитися. Це, знаєте, це основні характеристики тих людей, які справді готові бути бізнесменами і є в хорошому розумінні слова бізнесменами. З другого боку, то, що ви якраз на чому ви так акцентували увагу, те, що в нас справді сьогодні є новий бізнес, який є релокований із східних районів України. І це також є такий, як кажуть, додатковий шанс, додаткова можливість змінити, активізувати місцеву економіку, місцеве підприємництво. І, звичайно, що це, не можна цим не скористатися. Але тут уже, в цьому питанні, як на мене, набагато більше залежить від професійності самих органів місцевого самоврядування, тобто від професійності влади. Тобто є такі, я знаю, органи місцевого самоврядування, є такі громади, де справді йдуть дуже активно на процес релокації бізнесу, допомагають, стараються щось знайти. А є, наприклад, такі громади, які, абсолютно, як кажуть, не то, що не хочуть брати в цьому участь. А ще й заважають? Ви знаєте, заважають, теж не зовсім буде коректно це слово вжити. Наприклад, у нас був такий проект будівництва багатоповерхівок у Микитинцях. Uh-huh. І наскільки я знаю, староста громади, вона виступала за те, щоб віддати частину території так званого Хриплинського промвузла. А громада не підтримала, сказала, нащо нам, умовно скажу, навіщо нам тут щось там, щоб сюди хтось там приїжджав, а нам не так добре, нас це влаштовує. Тобто, знаєте, оце інерційність мислення, воно є дуже таким стримуючим фактором, я би сказав, у всіх напрямах. Те, що вже безпосередньо стосується, як ви кажете, молодих ветеранів, така, до речі, термін, знаєте, Такий трошки контроверсивний, абсолютно вірно. От я себе піймав на тому, що якось я вимовив цей термін і так, знаєте, не зовсім комфортно вимовляти цей термін, але це реальність. Це реальність. Так, просто і в мене особисто вже від себе віддам. В мене вже дуже багато людей є, які на лікуванні, і вони є молодшими, ніж я. І це катастрофа, чесно кажучи. Так. Тому я бачу по ваших очах все те, що я сам переживаю. Ми ще навіть не усвідомлюємо наслідки тої катастрофи, розумієте? Так, це так. Що це все, це є дуже глибинні питання, які проблеми, які мають такий тривалий лаг. Тобто воно нам відіб'ється через 10 років, через 20 років, через 30 років. Це, як кажуть, просто не пройде. Треба думати, що робити в цій ситуації. Отож, як організувати, це називається загальним терміном соціально-економічна політика регіону, яка би мала одним із своїх напрямів саме напрям підтримання молодих ветеранів, бізнесу молодих ветеранів. Наскільки я знаю, що на рівні держави зараз розробляються така програма кредитування бізнесу, який започатковують саме молоді ветерани. Я зараз, до речі, навіть не готовий сказати, в якому стані ця програма. Але, тим не менше, я думаю, що дуже знову буде багато залежати від поведінки, від дій, від організації органів місцевого самоврядування. Тому що, наскільки це...
знову ж таки, на мою думку, це є власне їхнє пряме завдання, їхні прямі функції, тому що бізнес відкривається невеликий, відкривається маленький, він не потребує якихось там умов галузевої підтримки. Це є власне підприємництво, яким повинно опікуватися саме органи місцевого самоврядування. Але, звичайно ж, ми говоримо про те, що мають бути програми, мають бути гранти для підтримки цього підприємництва. І, напевно, насамперед в цій ситуації дуже важливо інформаційна політика. Тобто це є одна із складових інформаційної, соціально-економічної регіональної політики, інформаційна політика для того, щоб ветерани, щоб ті люди, які хотіли відкрити свій бізнес, знали, які вони мають можливості, знали, які існують програми підтримки цього підприємництва, цього напряму. Тобто тут мав би долучитися і, безумовно, управління економіки чи відділи економіки, в залежності від того, про який рівень ми говоримо місцевого самоврядування. В нас є регіональний фонд підтримки підприємництва. Безумовно, що він також мав би брати активну участь в цьому питанні, в цьому напрямі навіть. В нас навіть є, скажімо, от в Франківську є бізнес-інкубатор. І я думаю, що це, до речі, він якраз функціонує при нашому університеті. Я думаю, що це абсолютно його, так би мовити, прерогатива брати дуже активну участь в цьому питанні. І, звичайно, також центр зайнятості. Тобто це я говорю за ті інституції, які мали би долучитися, які мали би, на мою думку, сформувати якусь таку цілісну програму підтримки підприємництва саме такої категорії. І це мало би стати як одним з напрямів програм соціально-економічного розвитку, в принципі, будь-яких органів місцевого самоврядування. Це, так би мовити, що стосується управління. Що стосується фінансування. Знов я повернуся до управління. Я на початку якраз сказав, що дуже важливо в цій ситуації інформаційне забезпечення. Тобто, з одного боку, молоді ветерани повинні знати ті органи управління, які є дотичними до цієї сфери. З іншого боку, чи додатково, вони б мали мати інформацію про ті міжнародні програми, про ті міжнародні фонди міжнародної технічної допомоги, вони називаються, для того, щоб шукати ті теми, які їм цікаві, серед, так би мовити, лістінгу тих тем, які пропонуються, які підтримуються, підтримуються, є цікавими для тих, фондів, які фінансують оці проекти міжнародної технічної допомоги. І коли людина, яка буде вирішила чи планує відкрити свій бізнес, вона буде мати більше інформації, саме отакого інформативного характеру, я думаю, що тоді буде набагато простіше відкривати свій бізнес. Також частка людей, які, коли хочуть починати власну справу, вони чи бояться, чи просто не хочуть брати грант. Вони кажуть, мені це не потрібно, я попробую сам. Як дати їм зрозуміти, що грантовий проект може в рази збільшити їхню ефективність при створенні власної справи? Дякую. Рецепт є дуже простий. Просвітництво. Просто показати, просто яка є просвітництво, але це має бути дуже системно, дуже систематично. Знаєте, ми зачіпаємо питання нібито економічні, але насправді, на мою думку, вони є набагато глибші, вони є суспільні. І от в цьому випадку я завжди своїм слухачам чи студентам розповідаю такий, знаєте, класичний приклад. Особливо він є яскравий і показовий саме для Галичини. Андрій Шептицький, я думаю, що ще не до оцінено суспільством його вклад в те, що йому вдалося зробити за той невеликий період міжвоєнних років. Так от, результат його діяльності, як на мене, з точки зору України, з точки зору державотворення, є очевидний. Якщо в 1920-х роках на Галичині
не було бажаючих воювати за Західну Українську Народну Республіку, то буквально вже напередодні 40-х років ми мали дуже сильні національно орієнтовані організації, в яких входили молодь. І причому ця молодь, вона не була, знаєте, вони це не були фанатики, які були готові, як кажуть, носити пояс шахеда. Це були дуже свідомі, дуже освічені, переконані молоді люди в тому, що потрібно, що держава це є обов'язково, ну, обов'язково має бути. І, власне, ці зміни, я вважаю, що за 20 років відбулися, це дуже короткий період для таких змін, але вони відбулися, власне, за насамперед, на мою думку, завдяки тому, що політика Андрія Шептицького була довгостроковою і системною, і систематичною. Що мається на увазі системна і систематична? В кожному селі була створена просвіта, яка створювалася осередком, звичайно, активним села, але, звичайно, що допомога Шептицького була. І це, власне, системність і систематичність дала можливість змінити за 20 років менталітет, ментальність чи рівень свідомості суспільства. І, як я вже сказав, ця політика була довгостроковою, тобто вона не... А не передбачала, що вона швиденько... Вона не вписувалася в період 5 років, від виборів до виборів. От, на їм жаль, потрібно було більше часу на це. Вони не орієнтувалися на парламентські місця чи місця в місцевих радах. Він просто робив свою справу. І робив це чудово. А от, на жаль, наші такі, скажімо, найбільш демократичні сили, вони трошки, як на мою думку, цим грішать. Вони, от давайте ми зробимо смолоскипну ходу до дня народження Бендери. А який ефект від цього? Ви знаєте, мені це, наприклад, не є близьким. Краще би ви організовували систематичні якісь інформаційні такі, ну, кампанії, які роз'яснюють, які навчають, які допомагають пізнати. Це ж не є щось нове. Епоха просвітництва довела, що, власне, в результаті дії таких, скажімо, мислителів, людей небайдужих, активних, знаючих, власне, і допомогли змінити тогочасну Європу. Ну, то що? То ми не зможемо наше суспільство змінити таким способом, якщо Європу можна було змінити. Тобто такий підхід, мені здається, мав би бути домінуючий. На вашу думку, на якому рівні зараз перебуває, як би це не страшно зараз звучало, економічна грамотність нашого суспільства? І чи вартує боятися, що якщо ти десь уступаєш, м'яко кажучи, в цьому питанні, то в тебе життя вже не налагодиться і тому подібне? На вашу відповідь, напевно, пан Богдан дав відповідь на ваше питання, пан Богдан дав відповідь у своєму питанні. Чому люди бояться відкривати бізнес? Людина завжди боїться того, що не знає. Рівень економічної грамотності, фінансової грамотності у нас, на жаль, я вважаю, що дуже низький, дуже невисокий. Нам потрібно прививати, напевно, людям любов до якихось курсів, ознайомлення. Не обов'язково, напевно, проходити всю величезну програму навчання, хоча б мінімально ознайомити якісь декілька годин курсу, щоб людина зрозуміла, чи вона дійсно цього хоче. Ну, дивіться, на мою думку, це треба починати ще зі школи формувати економічну грамотність. Економічна грамотність, як, знову ж таки, на мою думку, чим людина має вищий рівень економічної грамотності, вона починає мати вищий рівень відповідальності, бо вона розуміє, що економіка – це є чіткі закони, які ти не обдуриш, не обманеш, не обійдеш. Якщо порушиш, то пропадеш. Ну, тобто, абсолютно. Все втратиш. Абсолютно. І відповідно, чим людина має вищий рівень економічної грамотності, тим вона перестає вірити всяким, ну, я так скажу, ворожкам і цим. І... А це, до речі, також зараз, на жаль, актуальна річ. Бо ворожка сказала, що там за півроку часу щось в економіці зміниться, курс долара підніметься, вкладайтесь в нього. Сприятливий цей місяць чи несприятливий? Чи несприятливий, зараз по картам Таро вам все розкажу. Ну, бачите, це говорить про, на жаль, рівень невігластва в нашому суспільстві. Рівень невігластва в суспільстві, він завжди корелюється з рівнем невігластва в економіці, в фінансових питаннях. А це, відповідно, корелюється із відповідальністю. Розумієте, ці речі, вони
вони, повторюся, надзвичайно між собою пов'язані. Надзвичайно. Не можна бути економістом, не розуміючи економіки. Тобто можна вивчити, але не розуміти. Тоді це не економіст. А щоб розуміти економіку, треба розуміти суспільні закони. Розумієте? Це все, ну, це як одне ціле, як різні складові одного цілого. Ну, от, власне, підковуючись вашими словами, аргументами, тому що це можна було подати як запитання, але це було би занадто просте запитання. Будь-який грант, який є доступний зараз, а зараз їх є предостатньо, і, власне, ми про це й говоримо, він несе в собі ряд роботи психолога, економіста, не знаю, СММ-ника, тобто будь-яка людина, яка може покращити, якщо ти в цьому трошки там слабше розбираєшся, вона тобі допоможе і наставить тебе на правильний істинний шлях для того, щоб ти асоціалізувався вже в нове суспільство і забув про ті жахи війни безпосередньо. Ну, абсолютно погоджуюсь з вами. Більше того, це є, знаєте, це свого роду, як от продовжуючи, напевно, вашу думку, я хочу ще такий аспект зачепити. Якщо людина, молодий ветеран, він починає займатися бізнесом, він має можливість дійсно себе... переключитися. Так, перезавантажити, налаштуватися на щось творче, на щось креативне, на щось позитивне. І таким чином, справді, як ви кажете, ну, трошки ці жахи війни, напевно, згладжуються десь, зарубцьовуються. Це є абсолютно, ну, природній процес, але таким чином ми прискорюємо цей природній процес. І тому, от, закінчуючи таке, може, довго таку розлогу, такий розлогий монолог, я хочу дати відповідь на те питання, на яке ви задали. Цілком природньо, що люди бояться відкривати свій бізнес. Я вам скажу більше, в нас просто в суспільстві не виховалася така риса, така жилка, яка називається підприємництво. І це, на жаль, дуже погано. Хоча до там на Східній Україні до 17-го року, а у нас до 39-го року підприємництво розвивалося. І то, причому, дуже активно розвивалося. Було. Підтвердженням, от також таке дуже, знаєте, фундаментальне питання, фундаментальна відповідь. Підтвердженням того, що в нас, ну, я зараз говорю за Східну Україну, мав рівень розвитку підприємництва був надзвичайно високий, є відомі факти 1920 році, коли радянська, вже Росія, оголосила НЕП, то вони прийняли це в березні місяці. В березні був голод, а уже в вересні цього ж самого року, тобто буквально пройшло там 5-6 місяців, полиці крамниць ламалися від товару. Ну, мова йде, звичайно, про товари про товари легкої промисловості. Звичайно, що за такий період не можна було налагодити якусь таку важку промисловість, серйозні якісь такі галузі підняти. Але принаймні та продукція, яка виробляється малим і середнім бізнесом, вона буквально заполонила всі крамниці. Це означає, що... І причому не треба було ніякі там бізнес-інкубатори створювати, не треба було створювати центр підтримки підприємництва. Тобто за півроку, за півроку, будемо говорити, система сама себе відновила. Тобто в суспільстві була велика частина людей, які готові були займатися підприємництвом, і тільки, скажімо, ці каральні інструменти були зняті, і це все відновилося. Але, на жаль, після того було 70 років тої системи, яка повністю знищила... Поламала це все. Так. І тому, власне, ми сьогодні не маємо підприємництва такого, яке би ми мали мати. І більше того, у нас негативне... я би навіть так сказав, що, знаєте, на Галичині дуже в нас такий все-таки високий рівень візантійства. Це думка пана Ярослава Грицяка, і я абсолютно з ним погоджуюсь. І це є стримуючий фактор якраз для того, щоб ми справді могли розвивати бізнес, щоб ми могли, доганяти світ, отак я скажу. І це все також гальмує от те, про що ви говорите. Звичайно, що люди бояться відкривати бізнес, тому що вони не знають. Вони не мають, можливо, навіть підтримку серед там своїх рідних, бо дуже багато старшого покоління це сприймає як щось таке, як негативне, тому що так в голову, я кажу, так добре вклалося. І воно все стримує. І я вам скажу, знову ж таки, підтвердження, але вже таке опосередковане, оцього
оцих результатів, про які ми, до яких ми з вами дійшли, на мою думку, може служити, слугувати те, що от на початку 90-х років в Україні відкривалося дуже багато бізнес-інкубаторів. У нас десь в кінці 90-х років нас було понад 100 бізнес-інкубаторів в Україні загалом. Але проблема в тому, що вони всі створювалися на кошти грантів. І тільки ці кошти закінчувалися, бізнес-інкубатор закінчувався. Чому? Тому що не було попиту в суспільстві, не було попиту на ті послуги, які надає бізнес-інкубатор. Але тим не менше, я не даремно сьогодні вже згадав таку, ну, те, що в нас в Франківську є, функціонує бізнес-інкубатор, він функціонує не дуже активно, тому що, знову ж таки, немає попиту. Але справа в тому, що зараз можна зробити, знову ж таки, через соціальні програми, запропонувати людям, які, молодим ветеранам, які хочуть відкрити, та, в принципі, може бути і тимчасово переміщеним особам. Тобто, запустити заново цей процес. І, можливо, зараз, до речі, буде і більший попит. Тому що, ну, змінилася ситуація. І, власне, оце може і справді теж змінити структуру суспільства. Ну, ми бачимо, що зараз, скажімо, не всі, але велика частка населення, вони економічно, фінансово не підкріплені, не грамотні в своїй частині. Але наскільки загально зараз економічний клімат сприятливий для створення власного бізнесу? Це залежить від напряму бізнесу. Якщо ми, я не знову ж таки, сьогодні ми з вами вже говорили про це, зачепили цю тему. Якщо мова йде про бізнес, який стосується виробництва дронів, то звичайно, що він актуальний. А який ще порекомендуєте, на вашу думку? Який може напрямок бути ще? Так, ви знаєте, життя саме підкидає. Бізнес був у нас на початку війни актуальний, перевезення пального. Пальне. Угу, розумієте? Тобто те, що зараз конче потрібно, власне, це ситуація це диктує. Попит. Так, звичайно, звичайно. Не можна нав'язати пропозицію, якщо немає попиту. Ну так, ви про це головне економічне правило. Ну так, по факту. Так, звичайно, звичайно, що так. Але ще буквально от я хотів момент такий вкласти от про економічну грамотність. Дивіться, в економічно розвинутих країнах є поняття, є в школі дисципліна, яка таке називає, ну, по-різному називається, але є економічна грамотність. І дітки, які приходять в школу, вони поступово, як кажуть, на простих прикладах, потім на складніших прикладах, вони стають підприємцями по суті, будемо говорити з дитинства. Так, причому, так. І це абсолютно нормально. Мені також це подобається, це правильно насправді. Ну давайте знов факти, я ще такий факт назву. Ну, загальновідомий, малий і середній бізнес в економічно розвинутих країнах створює 60-70% валового внутрішнього продукту. А в нас до 2014 року, до 2014 року, 300 підприємств наповнювали на 80-85% бюджет. То скажіть, це ринкова економіка чи це є монополістична економіка? Так. Ми говоримо, нашій країні, як ми кажуть, дали статус країну з ринкової економікою ще десь у 2006-му, зараз я не пригадую, чи в 2005-му році, а насправді воно так не було. Так не було. Ну і зараз, якщо брати, починаючи з 2014 року, то звичайно, що ситуація принципово змінилася, і це, знаєте, це є, ну, мені навіть дивно, що так швидко змінилося. Можливо, багато кажуть, що нічого не міняється. Ні, в таких питаннях надзвичайно змінилося. І це, якщо б більше, я і більше скажу, якщо б ця ситуація не змінилася, я не знаю, де би зараз проходила лінія фронту. Або такий момент ще теж. Воно все між собою пов'язано. А реформа децентралізації. Реформа децентралізації, якщо б не була проведена так, як вона не закінчена, вона має багато, ну, як будь-що, недосконалостей, недоробленості, так? Але органи місцевого самоврядування за ці кілька років, вони себе відчули, що вони впливають на ситуацію. А згадаємо лютий, березень, квітень 22-го року, коли війна почалася, дуже велике навантаження, власне, припало на органи місцевого самоврядування, тому що вони мусили, ну, вирішувати в нагальному такому руслі, чи дуже швидко, ті питання, які пов'язані із тимчасово переміщеними особами, із релокацією. Так, самі. Ну, так, себе так, на, так, на так, місці. Так, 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 що ситуація, слава Богу, міняється.
Ну, на жаль, не встигли ми так зробити, як могли би ще зробити, якби не ця війна. Сподіваюся, що це все попереду, як воно рухається, будемо боротися з цим всім. Які ваші подальші прогнози розвитку економіки в Україні? Ну, ви знаєте, я думаю, що прогнози всі залежать від того, від ситуації, коли закінчиться таки війна. І, як каже Віталій Портніков, дуже залежить від того, яка буде конфігурація України після того, як припинять стріляти. Він навіть так говорить, не війна закінчиться, а припинять стріляти. Тому що це ще дуже буде абсолютно невідомо. Але давайте перенесемося в той такий хороший момент, коли перестануть стріляти. Скоріш за все, буде якесь економічне диво, як в будь-яких інших країнах після війни? Для економічного дива потрібно дві речі. Перше, це є програма і фінанси. І друге, наскільки суспільство готове ці фінанси правильно використати згідно цієї програми, щоб досягнути тих результатів, які ми хочемо. Тому питання перше питання, давайте з другого почнемо питання. В цій ситуації дуже буде залежати, яким суспільство повернеться з війни. Мудрішим, агресивнішим, дезорієнтованим чи навпаки більш організованим. Я розумію, що я даю такі, знаєте, варіанти відповіді, які дуже контроверсивні. Але це потрібно врахувати. Це як відні дані, по факту. Формулу. Просто ми не повернемось до того часу, як в 90-х, коли могли просто прийти три здорових дядька на чорній машині і сказати, тепер це наш бізнес. Такого, я думаю, не буде однозначно. Ми вже виросли з того. Пережили так. Ми, слава Богу, виросли. Ми, дивіться, як ми зараз активно реагуємо, якщо, будемо говорити так, хтось там з силовків веде себе так, що порушує наші права. Чи скажемо, як сьогодні суспільство все-таки старається, хороші журналісти, як стараються відслідковувати на зловживання. Такого не було. Такого не було. Так, значить, таким чином ми вже дуже багато, слава Богу, переросли отої, знаєте, дитячості, незрілості, будемо говорити так. Тому перше питання, я кажу, яким суспільство повернеться з війни і наскільки воно буде економічно, я економічно грамотним не скажу, наскільки воно буде розуміти необхідність робити те, про що казав Вінстон Черчилль в 40-му році, коли почалася активна фаза Другої світової війни, що він казав, вам можу тільки запропонувати тільки кров, сльози і дуже багато працювати. Дуже багато працювати. Така сама ситуація, до речі, була в Німеччині після Другої світової війни. Відомий, ми всі знаємо про план Маршала, більшість знає, але ще був і план Людвіга Ерхарда, і це, власне, той німець, який дещо модернізував план Маршала, реалізацію плану Маршала щодо того, як він здійснювався на території Західної Німеччини. І, власне, тоді були надзвичайно жорсткі умови. Там сім'ї виділялися денна норма харчування, але вона повинна була зробити там певний обсяг робіт. Якщо вона не робила ці роботи, значить, то їм, як кажуть, зменшувалася ця норма харчування. Це жорстко, це дуже жорстко, але інакшого варіанту не було. Даруйте, ми хочемо реформи, але дуже боїмося, що це нас може якось там ущемити. А і так не буває. Якщо ми от говоримо про приклад Польщі, що Польща молодець, що вона там зуміла все-таки там за 10 років зробити реформи. Але ми не говоримо про те, що в Польщі уряд Лєшика Бальцеровича запровадив на початку 90-х років реформу економічну, яка війшла в історію як шокова терапія. І до сьогоднішнього часу дуже багато поляків проклинають Лєшика Бальцеровича, бо їм було тоді дуже складно. Звичайно, але вони пройшли 3-4 роки, а потім у них почався ріст, почалося навіть не зростання, а ріст, власне, що ріст почався. Ріст, і далі мається на увазі. Зростання – це просто далі і далі, а розвиток – це є системно. Щоб бути дуже коротко, попробувати пояснити. Росія мала економічне зростання впродовж 95-2014 року за рахунок того, що були ціни на нафту високі. Але тільки ціни на нафту почали падати, у них почало зменшуватися їхнє ВВП. Тобто у них було зростання без економічного розвитку.
Бо це дуже важливо. Закінцювати успіх, умовно кажучи. Умовно, так. Дуже, до речі, дуже гарно ви такий образ, образно запропонували пояснити відмінність. Так от, знову повертаюся до цього. До цього питання, яке ви сказали. Значить, перше, це наскільки суспільство готове буде працювати. От це дуже важливо, тому що цей пережиток ще з радянського часу, якось то буде. Нам повинні, о, це дуже такі, знаєте, нам фрази. Нам повинні почекати. О, государство мені должно. Оце, знаєте, це, ну, просто я коли чую такий, або таку інтонацію, або такий зміст, ну, просто нестерпно стає. Тому залежить буде від того, це буде залежати успіх повоєнної відбудови України саме від того, наскільки суспільство переросте оцю, знаєте, оцю таку, ну, таке бачення, коли воно стане над тою планкою. От в цьому, на мою думку, є найбільша загроза. А от друга складова фінанси і програма, отут в мене, як кажуть, є ну, дуже така велике сподівання, тому що, ну давайте будемо рахувати арифметично, в Україну дуже багато вклали західні партнери. Так. І це мені дає, можливо, найбільшу найбільше сподівання, найбільше очікування, що, що західні партнери нас не кинуть. Тобто їм важливо буде мати потім ну, економічну вигоду, коли Україна почне уже відбудовуватися. Тому що це, очевидно, будуть і програми, і буде не один план Маршала. Але, знову, от на цьому я хочу акцентувати увагу, оцей план Маршала, про який, на який ми всі сподіваємося і очікуємо, що буде в Україні, він буде залежати від другого, від відповіді на друге питання. Наскільки суспільство буде готове справді стати європейським? Європа вже опеклася на Угорщині, тому не треба сподіватися, що Україну так швидко візьмуть, як кажуть, до НАТО. Вони сподівалися, що ті країни, які вони беруть приймають Європейський Союз в НАТО, що вони приблизно відповідають рівню розвитку тим країнам Центральної і Західної Європи. А насправді це не так. Європа розвивалася після Другої світової війни дуже активно. А країни, які були в соцтаборі, вони, в принципі, заморозилися. Їх розвиток, як кажуть, суспільний, громадянський, у них вони не мали такого можливості розвиватися. Тому, знову ж таки, історики, такі глобалісти, стверджують, що Польща, Угорщина – це країни, які сьогодні мають рівень розвитку 40-х років. Тому, до речі, і виникають такі проблеми. Ну що ж, ми вам дякуємо за те, що ви приділили час. Я дякую. Дуже цікава була розмова. Тому тільки будемо сподіватися на хороші ввідні дані, на перспективу безпосередньо і дійсності, щоб перестали як мінімум стріляти, а ще краще, щоб ми спокійно відійшли своїм грамотним шляхом. Також, друзі, хочу нагадати, що з нами у студії був пан Богдан Гречаник, кандидат економічних наук, доцент кафедри публічного управління та адміністрування Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Дякуємо, що завітали. Дякую, на все добре. Цей підкаст створено проєктом громадської організації «Час дій», що фінансується UFU, Європейським Союзом та здійснюється в Україні.